Дніпропонівчанка Наталія Чернійчук регулярно закуповує продукти для родини. Сьогодні жінка прийшла на центральний ринок міста, аби дізнатися, скільки обійдуться інгредієнти для борщу. Я прийшла на ринок, щоб купити борщовий набір, тому що я ринку довіряю, тут свіжі люди з дач своїх приносять продукти. І мені тут більше подобається, хоча тут трошки ціни завищені, чим в супермаркетах. Рецептура борщу різна у кожної господині, але основа залишається сталою – це капуста, морква, картопля, буряк та цибуля. Тож цікавимося продавців ціною овочів. Скажіть, будь ласка, скільки коштує капуста? 20 гривень. 20 гривень, можете мені маленьку таку? Нині на Кропивницькому ринку картоплю можна купити в середньому за 15 гривень за кілограм, капусту та буряк за 30. Найдорожчими виявились цибуля та морква, які коштують близько 40 гривень за кілограм. Продавці кажуть, що ціни на овочі у порівнянні з попереднім роком зросли вдвічі. Усе через війну. Скажіть, з війною не можуть привезти. Бензин дорогий. Зв'язі з бензином ж теж. Погода. Погода яка у нас. На поле ж ніхто зайти не може. Що такі ціни? Да. Раніше з Херсона возили, то було дешевле. А зараз ж Херсона немає. Якщо любите додавати квасолю та томатну пасту, готуйтеся заплатити ще 80 гривень, а за 25-грамовий пучок зелені – ще 10. В тому році були по 5 гривень, пучочок були і 2,50, і 3 гривні. Зараз все подорожчало, і картопля, і капуста. Капуста в тому році вона була 10-12 гривень, зараз вона до 30 гривень. Ну, кожного дня ціни міняються. Також господиня обирає для наваристого борщу свинячі ребра. За ними йде до м'ясних рядів. М'ясо ми купили на 73 гривні. Вартість м'яса також відрізняється. Все залежить від частини, яку ви хочете додати до борщу. Працівники ринку підтверджують, що ціни на свинину та яловичину кусаються. Балик в тому році коштував м'якотю 140, на кісточки 100 і 90 коштував. Ну, ціни чувствительні людям, і всім дуже підросли ціни. М'якоть 120 в тому році була, в цьому році вже 150-160. На овочі, м'ясо, зелень та квасолю для борщу Наталія витратила 240 гривень. Томатну пасту цьогоріч жінка не купувала. Вирішила зробити її вдома самостійно. Марія Матюнькіна, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.